Пані Наталя прийшла на ринок по продукти для борщу. Дивлячись на ціни, відверто обурюється. 15 гривень за цибулю, люди добрі. 20 гривень капустина, то кошмар, то очманіти можна. Зізнається, що смак м'яса вже давно не пам'ятає, а для того, щоб зварити традиційну українську страву, замість головного інгредієнту бере... Хіба косточку таку голу. Купити так нічого й не змогла. З порожньою сумкою повертається додому. На відміну від пані Наталі, інших покупців вартість овочів на базарі не дивує. Дехто зі споживачів говорить, що навіть не помітили різниці порівняно з минулим роком. А пояснюють це дуже просто. Буряк свій, м'ясо своє. Ну, я в селі живу. А що зробити? Я з села, та у нас є вдома все. Та ми з базара не купуємо. Ну а ті, кому все ж таки доводиться купувати харчі на базарі, про ціни на продукти для борщу кажуть наступне. В якійсь степені подорожче, тому що раніше в прошлому році було дешевше, на м'ясо подорожало там на 40% і навіть більше. Я часто сюди під'їжджаю, так що борщ подорожчав, напевно, в рази три. Буряк і морква просто дуже дорогі. І капуста тут, це що мене здивувало. Піднялася, тому що засуха була сильна і не було капусти. Дорожче виходить, тому що капуста, все подорожало. Зеленина, м'ясо, може, десь на тому ж рівні, але зелень подорожала. Якщо брати в середньому, я не можу сказати, що аж так дуже сильно здорожчало. Щось здорожчало. Але відмовлятися від борщу українці не збираються. Кажуть, що варитимуть і надалі. І обов'язково з м'ясом. То не борщ без м'яса. Я варю взагалі борщ, я люблю борщ, обожаю.